Якщо алергія, препарат «Цитрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цитрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цитрин» діє в центрі алергії. За офіційним повідомленням протиповітряної оборони, цієї ночі наші сили збили 21 ударний БПЛА «Шахет» і 15 крилатих ракет. Ця ніч знову відбулася під звуки канонади. І зараз з нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Росіяни у травні якось заповзялися і запосілися на українську протиповітряну оборону. Фактично через ніч, якщо не частіше, вони намагалися її пробити. І результативність збиття російських все, що вони посилали до нас від української сторони, дуже висока. Але поясніть, будь ласка, в чому секрет такої російської наполегливості, коли ти бачиш, що ти не можеш пробити щит, але б'єшся головою далі, далі і далі? На перший погляд, їхнього боку все виглядає божевільно. Направду, тут дуже є серйозний стратегічний розрахунок, їм крайньо потрібний. Вони програли у частині, що стосується протиборства патріота «Кінджали» 6-0, а також програли у протиборстві патріоти «Іскандери». І це, направду, дуже серйозний для них іміджевий ляпас. Нагадаю, що Росія і досі залишається другим виробником у світі зброї, продає її на дуже велику ринкову долю у світі. І всі їхні покупці, після того, як вони зараз дуже ретельно це все вивчать, зададуться питанням, а чи росіяни спроможні виробляти конкурентно спроможну зброю? І всі ті країни, які як Бразилія, Малайзія, Індонезія, Єгипет, Індія, серйозно задумуються, а чи ця зброя їм потрібна. І, направду, перші ластівочки вже є. Єгипет відмовився від проекту Су-35. Тому, направду, росіянам треба вирівняти оцю позицію і показати, що вони все ж таки та й щось можуть уполювати патріот. А також розуміємо, що вони дуже сильно бояться контрнаступу нашого, і удари по логістиці вглиб України на їхній погляд можуть досягнути результату. У частині перерізання постачання зброї до передової. І таки дійсно вони вважають, що чим частіші будуть удари, тим важче буде нам пересувати наші пересувні зенітно-ракетні комплекси до передової для прикриття наших військ. Тобто тут, направду, є з їхнього боку дуже серйозна логіка. І вони будуть і надалі штурмувати цей процес. Ну, значить, нам треба готуватися до подальшого активного використання росіянами своїх літальних апаратів, чи своїх і іранських літальних апаратів. Але чи є у них, за вашими оцінками, спроможності виробляти їх в такій кількості? Тому що я нагадаю, що за даними нашого головного управління розвідки, росіяни вже використовують ракети, які роблять от з коліс. Фактично з виробництва зразу починають їх заряджати, тому що їм самим бракує цих потужностей. Можна довіряти цим даним? Можна і треба. Але це питання треба розділити на дві частини. Дійсно, стратегічний неядерний ракетний потенціал, котрий уключав у себе 11 класів ракет, починаючи від Х-47М2 «Кінджал», закінчуючи точкою «У», по великому рахунку підірваний. Більше 6 тисяч ракет усіх класів застосовано. Це на початок війни у них було накопичено десь 7-7,5 тисяч ракет. Правда, не беремо сюди комплекси С-300, С-400. Їхній загальний запас у межах 5 тисяч, а може і дещо більше. Тобто це все вже полетіло, але разом з тим, скажімо, такі ракети, як Х-22, найважча з бойовою частиною 960 кілограмів, то щонайменше 100 штук у них ще є. І вони зуміли поставити на конвейер ракети Х-101, 3М14 калібр, найдалекобійніші від 2,5 тисяч до 5 тисяч кілометрів завдання ударів, і ракети ближньосереднього радіусу від 110 кілометрів до 290, такі як Х-31, Х-35 і Х-59. І, на жаль, до 60 ракет такого класу на місяць вони зможуть виробляти. А тут є нюанс, який називається ракетоносії. От там, насправді, лежить відповідь. Наймолодший Ту-95МС 94-го року виробництва. А носій кінжалу МІГ-31К лінійка зупинилася у 94-му році також. Нічого нового виробляти не зможуть, і загальний ресурс цих машин буде нескінченно понижуватися. Прийде точка, що направді з'являться проблеми з ракетоносіями. Тому лютують саме так зараз, поки можуть і використовують цей ресурс і завдавати нам якоїсь шкоди.
Дякую за це пояснення. І ще одна тема, яка зараз дуже цікава, це дії російських повстанців на російській території. Білгородщина, Брянщина, Шебекіно, де не зовсім зрозуміло, що відбувається. Як це може зіграти на руку нашому захистові, оці події, які відбуваються в Росії? Будь-які події, які відбуваються в Росії у частині нарощування там бойових дій, однозначно є корисними. На мій погляд, тут є кілька стратегічних висновків, не вдаючись у тактичну ситуацію, бо немає достовірної якісної інформації, щоб її проаналізувати. Я не люблю удаватися до аналітичного вгадування. Перше, у стратегічному сенсі, персональний ляпас Путіну. Він гарантер недоторканності кордонів Російської Федерації. А виявляється, що вони трюхляві і навіть якась там механізована рота спокійно може пройти через цей кордон. Дуже сильно стимулюється боротьба між вежами Кремля. Особливий удар по вежі ФСБ. Бо за прикордоння ще з часів із Радянського Союзу, ще з часів НКВД відповідали саме спеціальні структури. І найголовніша якісна новина – зняти кінцеве табу з того, що на території Російської Федерації не можна воювати. Разом з тим, пам'ятаємо головне правило будь-якої партизанської війни. Партизанська війна по-справжньому успішна тільки тоді, коли її підтримує населення. Армія УПА воювала з 1942 по 1959 рік. Я не маю оптимізму у тій частині, що російське населення масово підтримає оцей добровольчий рух. Чи якась частина воєнних підрозділів буде знята із лінії розмежування? Однозначно так. Однак це явище не буде масштабованим. Разом з тим, чим більше таких дій буде, і чим більше вони будуть наростати, тим краще. Ну, а як це буде дестабілізаційно впливати на оці вежі Кремля, про які ви згадали? Одна завалить іншу, але вони ж не завалять всі одна одну, і ми не залишимося з чистим полем на місці Москви. Цілком слушна і дуже коректна думка. Від перестановки до Данків сума не міняється. Для нас усі росіяни без винятку є поганими, якими би вони не були. Ще Симон Петлюра казав, що російська демократія закінчується тоді, коли починається українське питання. По-перше, там немає ніякої демократії і на цю хвилину не буде. Вони усі упилися в українській крові і на них чекає Гага і Шибениця. А в стратегічному контексті ми видихнемо тільки тоді, і неодноразово ми про це говорили, коли Російська Федерація розпадеться. Персонально я цих ознак розпаду наразі не бачу. Хоча Кліо, та яка відповідає за історію, вона дуже цікава, пані, може вистрілити там, де ми цього не очікуємо. І останнє запитання. Ви так скептично ставитеся стосовно можливої підтримки російським населенням дій партизанів, які зараз діють там на Білгородщині. А на чому базується ваш скептицизм? Я просто стриманий у цій оцінці, тому що мені бракує інформації. Можливо, у вас більше інформації, що ви робите такий скептичний висновок? Великий політичний реаліст Нікола Макіавеллі, всі знають його дуже добру фразу, мета виправдовує засоби, сказав дуже гарні слова. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. В Росії ніколи, підкреслюю, ніколи не було повстання знизу. Це все міфи про якусь там російську смуту. І вони кажуть, от Пугачов у нас був, його утопили у крові, а перед тим був Степан Разін, а насправді боротьба за владу. І більшовики, дійсно успішний проект. Але більшовики нічого нового не зробили, а почали будувати нову імперію. Якщо так дивитися на їхній етногенез у частині боротьби за демократію, то там її немає і немає звідки взятися. Якщо і будуть рухи ізнизу, то це означатиме тільки одне. Котрась із вежа Кремля вирішила використати народ для трансферу влади. У моїй шкалі цінностей і розуміння їхньої історії це константа. Зрозуміло. Дякую за ці пояснення, пане Петре. Вам результативного, наскільки це можливо, дня в наших бойових умовах, тому що тривоги тривають. Петро Черник, військовий експерт, був гостем нашої розмовної студії. Я ж нагадаю, що ефір марафону «Єдині новини» на цьому не завершується. Буквально за кілька хвилин ми повернемося до прямого ефіру з випуском новин, і далі також буде.